Забрати цю жінку. Ви стойте тут. Міліція! Зняли пістолет і все так. Ну дивіться. Ой, Кера, що? Ой, а вони ж сказали, що нічого не роблять. Та ми все робимо. Просіть. Це ж міліція вам. Одна міліція! А ти ж? А ти дали міліцію. Що це міліція? Що робить тут? Що це робить? Це міліція, міліція. Що це робить? Що? Кричи, що вони там десь сидять. Я сказав сюди. Ну хлопці, називай, є старших яких. Що робить? Що робить, скажіть? Так, затривай налічу. Ви можете нести, хлопці. Хлопці, винести мішки, пожалуйста. Винести мішки. Винести мішки. Представьте мне, я представила, принесла вам свою услугу в среде. И прошу, пожалуйста, представьте.
два. И пускай примут заявление по поводу там изменений и так далее здесь, прямо здесь. Потому что поскольку нам объяснили, что они переполнили охранять громадский порядок, то мы ничего не роблять. Разумеется, кто пострадает из того, что женщины ездят из этого газа, что им там было, пожалуйста, я вас дуже прошу, кожен набрить номер телефону просто два, зафіксувати буквально всі ці порушення. Ірошенко Микола Михайлович, 23.08.80 року народження, молдаванин, Гната Юрій 6, квартира 51. Значить так, Мазаєв Семен Степанович, 31.01.91 року народження, місто Київ, Гайдай 2А. Рубан Павло Володимирович, 9.01.90 року народження. Не судимі. Ну ось тут стоїть біля мене хлопчина, ми побачимо, хто вони судимі чи не судимі. Значить, дивіться, вони говорять про що? Вони говорять про те, що тут вони йшли мімо. Значить, дивіться, тихенько, давайте тихенько, для того, щоб завтра відреагувала якось влада на це все. Да? Окрім офіційних тих звернень, які буде писати, підписувати голова. Я зараз хочу, що всі, хто бачили, були свідками цього всього, от зараз сталися перед цією камерою, хто з хлопців мені буде зараз, завтра на інтернет це все це, стали тут і розказали, як воно було. Але, будь ласка, по одному, давайте не будемо галуси знімати, ми з вами нормальні люди, щоб не було зараз тут, бо тут замначальника караулить не їх, а нас. Тобто, розумієте, таке. І просто підете, розкажете, щоб ми могли більшістю своєю, да, щоб для того, щоб, тому що вони говорять, що ми йшли мімо, нас побили, по голові там стукнули трубою і так далі, але чомусь, тобто зараз тут я хочу побачити пару, може хто бачив, хто тут сидів, кого штовхали, отут розкажіть, будь ласка, це все, щоб завтра можна було його
Що, виходьте і вийдете, чи що? Слухайте, я розкажу. Сиділи отут бабі, он на тому білому. Вони як навалилися, збили нас з ніг, ми з Любою, де та Люба, покотилися. Ось ще вся грязна, я й не передівалася, і тут грязне. Вони ж ходили по нам ногами. І вони добивалися туди, вони ж не, ми ж їх не били. Вони сюди уривалися, ми їх не били. Вони сумки передали. Вони сумки передавали. І приміняли бабу. Ага. Ха? Вони сказали так, що нам треба торбу з їжею передати. І нас отут збили, всі ми валялися. Ніна, піде раз на нього. Один чоловік. А вончик, іди нові шарки, передали їм. А вончик, а вони заходять. Коли зразу люди як кинулися, і я сюди біжу. Коли отут за угла вибігає, ще двоє вибігають, і один з кулаками, я вас повбиваю. Я вас повбиваю. І почав бити людей. Я його штовхнув, він мене вдарив. А потім стали люди вже падати сюди. Всі попадали, коли вони перелізли, і зразу під двері стали. Передали торби. Передали торби, слухайте. І Беркут їх зразу заховав за спину всіх. І охраняв. Оце таке було. Люди туди напором почали йти на них, а вони почали людей відштовхувати. Люди почали падати. Беркут почав захищати тих людей, які, значить, взяли торбу. Оці от чотири хлопчика, які були, ото вони. От так. І Беркут їх захищав, тих бандитів. Хай не брешу, що вони йшли в чай. Газові балончики передали і димові шашки, що вони будуть кидати зараз на людей. Отака справа. Отаке у нас право захисні острову, міліція. Тут біля лісниці Маша і я розмовляли мирно. Люди тут сиділи. Вони з двох сторін, посторонні люди, молоді, прийшли з сумками. Один підійшов і каже, що вони ж теж люди, вони хочуть їсти. Ми хочемо передати їм їсти. Ми їм сказали, вони знали, чого вони сюди йшли. Нехай сидять голодні. І раптом він мене кидає туди, прямо толкає тут на ступеньки навзніч і по мені прямо ногами йде наверх. І він Машу рядом другий. Вони просто напливом. Ми ж не ожидали такого, вони напливом повалили нас на землю на ступеньки. І пішли прямо до дверей. Там вирвали угол доски і передали їм сумки з їдою. Вони йшли преднамірено, вони знали, за чим вони йшли, а пішли по нам, по людях просто. А потім ще слізоточивим газом стільки, що нас потравили, що я відходжу. Ну, все, що я можу ще сказати. Он лохоть збитий, не можу ворушити рукою. Ну, і спина хвора, тому що кинули он на ступеньки прямо. І пішов по мені ногами прямо. Тікай, нічого не кидає, ви що? Міліція, і що? Що мені зробили? Кого чекали? Та що робити? Дивіться, що робити? И от Комитета защиты конституционных прав граждан Украины являлся здесь независимым наблюдателем для того, чтобы дать в комитет официальное экспертное мнение по поводу ситуации, сложившейся в вашем селе. Я только что вами был заброшен яйцами. Поэтому... А ну покажите одно яйце на вас. Це як полтора сільникові. Яйце? Да ви що? Знаєте ви свої провокації? Будете показувати яйце? Як Янукович, як Янукович. За 4 дня, що? Катерин,
Ота женщина полівала із стаканчика воду. Ай-яй, дивіться, розставлена. Почему вы не сидели, когда людей обижали? Когда газом сливали? Когда все? Почему? Покажите, я не сейчас перевели. Тихо, выслушайте. Ну я лучше перевели. Я там слушаю. Да, уплохо. Вы очень плохо слышите людей. Да. Я плохо слышу. Да, вы плохо слышите. Сфотографируйте, девочка. Фотографируйте. Не, хорошо, хорошо. Фотографируйте, удостоверите. Не поняла. Не поняла. Да покажите вас сюда. Сфотографируй удостоверение, чтобы и фамилия какая. Почему у вас руки так крутят? Командує міліцією, щоб хлопці захищали. Понаводили тут. Фотогенічний.
стали. Ну, если вы подойдете к какому-то городку, я вам покажу депутатское удостоверение, адвокатское удостоверение. Что еще полномочия? Я представитель местного самоуправления. А к какому могу? Удостоверение депутата районного совета. Вот оно. Вот, если хотите, можете спуститься проверить. Вот моя морда. Написано, что депутат. Вот значок. И как бы морда лица соответствует. Фамилия. Видовой моя фамилия. Константин Анатольевич зовут. Местный житель, живу в соседнем селе, Белогородка называется. Вот. Я сейчас расскажу. Я все расскажу. Не, мне смотреть как бы, я ж... А вот мое адвокатское удостоверение. Мне интересно разобраться, что здесь происходит, и доложить лидеру партии. Может, он какое-то заявление сделает по этому поводу. Я представляю достойную партию. Партию Украинский демократический альянс за реформы Виталия Владимировича Кличко. Мне интересно следующее. На каком основании вы там находитесь? Вот я тут слышал версию, что вас не выпускают. Я хочу получить документы. Что вы там делаете? Вот я что здесь делаю? Понятно, я живу в этом районе. Я депутат, руководитель депутатской фракции районной. Мне интересно, что вы там делаете? Вот мне бы хотелось увидеть документы и услышать ваши комментарии. Вот вы лично что там делаете? Да подождите, руководитель, вот вы лично что там делаете? По договору. Понятно, в чем ваша работа заключается? А это помещение кому принадлежит? То есть вы просто охраняете помещение. А вы говорите по договору, этот договор посмотреть можно? Ну, скопировать, почитать. А почитать. Я могу не заходить, вы мне выпросите копию договора. Я здесь почитаю. Я не стремлюсь к вам туда, я уже предлагал пойти к вам в заложники, чтобы вы вышли, а я там остался. Я тоже об этом хотела. Ну, мне интересно ж не посмотреть, я что, мужиков не видел или что? Мне вообще девки только нравятся. Мне в документы. Ну, я уже пожилой, как бы, мне уже поздно что-то менять. Трое детей пошли. Куда? Я бы хотел документы посмотреть. Вот у вас тут митинг стихийный. Вы там сидите. Человек рассказывал, что вас не выпускают. Вас не выпускают? У людей-то тут много. Но приехал я один. Вы простите. Мне не посмотреть. Я посмотреть даром не хочу. Я хочу документы. У вас там ксерокс есть? Есть кто-то говорящий, не охранник? А можно с кем-то говорящим? Интересно, что происходит? А? Я людьми не руковожу. Они меня видят большинство первый раз в жизни. А что ты боишься видеть? Я руковожу только собой. Давайте. Посторожите. На машине, я своим сюда. Не надо, что он не дурак, там, чтобы вы понимали, ничего там страшного нет. Нет, ну давайте, ну я же говорю, что он там, подождите. Если здесь постоите, ну давайте, машину не надо. Подождите, я не могу смотреть. Вот, ребята, последите за чемодан. Может быть, еще чемодан. Да, да, да.
Зачем так? Я на телефон никуда не ушел. Підписувати угоду. Таке питання моє. Друге. Чи дійсно ліцензія, чи дійсно існує ця охоронна структура? Чи це пуста печатка, пуста бумажка? Там вказані номера ліцензії, юридична адреса, назва підприємства. Хочу з'ясувати, чи воно дійсно існує, чи тільки на папері. Поки що все. Хлопці там молоді, кажуть, а нас не поб'ють, якщо ми вийдемо. Я кажу, не поб'ють. Поб'ємо. Таке кількість вибіжало. 4 часа, вони то мали. Не підуть 3 чоловіка. А ми думаємо, що ми їх випустили. Ні, вони самі вийшли. Вони самі вийшли, що їх не треба, вони 4. Ніхто їх бити не буде. Спокоїться, народ. Хай вообще всі уходять. Ми... Вообще їх випускаємо і нікого. А ми не підемо. І ми за домінант плюс. Так от, по Бриську ранку такої фірми не зустрічаємо. Ми вже вчора розглядали всіх управлінь фірмам. Так, самі. А чи з'ясовані особи? Це ж ліцензовані відділи. Встановлені. Особи установлені. Нам сказала міліція, що особи їх встановлені. Туди заходила оперативно-слідна група. І всі, хто там знаходився, переписали і відняли у них об'яснення. Чому вони їх не вивели або на свободу, або за решетку? Чому? У них договор. А ми сидимо, це охороняємо. Вони норму закону поки що не порушили. Їх не порушили, що ділянку залізли. Питання є до ваших депутатів, а до тих хлопців ніяких питань у мене особисто немає. Вони заробляють гроші. Ні, ми за депутатів питання. Охороняють об'єкт. Їх наділи вони. Ви людям розкажіть, що ви там ото поговорили. Thank you.
А що я можу вам сказати? Я хочу. Під'їхав, бачу, що вже закінчили розмовляти, пішли сюди, і я пішов. Ну, дуже прийшли, гостей дуже багато. От ми, наприклад, більша половина села, ми за нашу Денисенко, хай дадуть йому попрацювати. Та це більша половина села. Це більша половина. Лида.
Я не буду.
нас. Якийсь представився майором міліції, тут уже, що він і веде нас, забере, і погрузить усе на світі, коли спитали документи. Інше, ви буде давно вирішили. Так. Як підтримані люди, ви їх не виводите. Це корупція. Просто я говорю, що ви не захищаєте на народ. Я вам об'ясняю, що, пожалуйста, запустіть сотрудникам. Так. Тут вам можна... Прийти на свої робочі місця і почати прийому. Ну як вони будуть, якщо там може якісь документи попали чи ще, потім хто? Так, експертна група має бути знайти. Послухайте, якщо вони їм встановлять, що за время їх отсутствия какие-то документи пропали, они обратятся с заявлением. И тогда зайдет следственно-оперативная группа, вы будете проводить проверку. Пока заявление не поступило, следственно-оперативная группа не может начать работать. Ну правильно, повинні спочатку выйти в сельскую раду, потом працівники, которые там працюють, повинні дойти. Так вы дайте зайти сотрудникам. Так нехай все выйдут, потом им дать.
Я так розумію. Давайте поговоримо по-людськи. Спочатку повинні всі вийти. Потім заходить експертна група, працівники міської ради, провіряє своє своє робоче місце. Послухайте мені, зараз кабінет 2 сільради відкрита. Куди повинні пройти сотрудники сільради і почати прийом граждан? Не знаю. Я наскільки знаю, які сотрудники. Потім посторонні перевіряють документи, на які підстави вони стояли, так? Ще раз розповідаю. Вот будет разбираться, когда все выйдут, правильно? А вы сейчас дайте зайти сотрудникам федерации. Сотрудники, проверить, что там было нарушено, не было нарушено. Если какие-то нарушения будут выявлены, сотрудники федерации обратятся в милицию с заявлением, тогда за счет следственная оперативная группа и будет проводить проверку. Простите, но они должны сначала выйти, а потом зайдет следственная группа и проверять сумме. Да слышите, я вам только что рассказал. Вы опять... По закону я вам объясняю, сейчас, после того, как открыто две сельрады, должны зайти сотрудники сельрады и начать работать. Да, которые там есть 40 человек. Ну если как они зайдут, когда там есть посторонние люди? Да. Посторонние люди есть. Они не зайдут, потому что вы им не даете. Почему? Так отойдите от двери и дайте зайти сотрудникам сельрады. Почему? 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 И вы же видите, что они сами по себе поставили себе голову. Насчет того, у кого какие есть основания работать в сельраде, да. Для этого есть суд. Суд, хорошо. Для этого... Тогда пусть они ждут суда. Что же они сейчас зайдут? Да. Они должны начать работу. Они по своему усмотрению. Почему? У них нет документа, что они их уволили. Где решение сессии, что они уволены, бывшие сотрудники? Вы пропустите сотрудников и дайте разобраться спокойно на месте. Я не могу.
А ви народ, знаєте, я угрожаю. Мені угрожаю, угрожаю. Я вже не просто угрожаю. Так, так. Дякую.
Я все-таки хочу почути. Все-таки ти нічого. Керівництво, а не. Зрініше не я тут вважаю керівництво. Ось ти просто депутат. Ти власне, я тебе юриста, ти нікуди не пойдеш. Ні, я нікуди не знаю. Ну наполягай, ти науч, наполягаєш на четверо, хати наполягати. Все, я приїжджаю. Не відповіли, так? Так. Оце кудесу в регіонах, воно дивити, так і десь. Вони те саме, гульки, блін, продалися в регіонах. Я не знаю, це сіти, хуже. На бубняному вилізу встало. Бачиш, з ким балакає? Це цей блядний сюди, ти знаєш? Тументера. На роботу. Що ви з нами, що ви залишили всі свої справи і прийшли підтримати своїх односельців, які 8 місяців поспіль протистоять тим подіям, які відбуваються у нашому селі, особливо останні дві неділі. Громада ініціювала сьогодні збори мешканців села. Мета зборів – довести до відома, до свідомості кожного, що відбувається у нашому селі. І разом прийняти конструктивне рішення щодо подальшої долі кожного з нас та села в цілому. Тому що ситуація в селі дуже складна і напружена. А найгірше те, що село Софіївська Борщагівка у небезпеці, а реагування з боку влади немає. Оголошую збори відкритими. Пропоную обрати голову зборів та секретаря зборів. Будь ласка, обираємо голову зборів. Ну, я пропоную себе, не заперечуйте? Ні. Світлана Васильівна. Пропоную обрати секретарем зборів. Тамара. Ой, не Тамара. Галина Дмитрівна, де вона? А, Хвостенко. Хвостенко Галину Дмитрівну. Дана заява була зареєстрована у сільській раді за номером 749 від 10 травня цього року. І повинна була розглянутись комісією законності та правопорядку, тобто Перегінцем та Шутиком Валерієм, які є великими прихильниками закону та правопорядку у нашому селі. Це вони нам продемонстрували. Такими прихильниками закону, які їх читають у зворотньому порядку, нам скоро буде заборонено ходити по землі рідного села Софіївська Борщагівка. Перші ознаки такого явища вже мають місце. 10 липня 2011 року, коли наші люди прийшли до сільської ради на мітинг, це була минула субота, достатній Андрій Федорович заявив, що вони не мають права тут стояти. Питання до Андрія Федоровича. А що, земля біля сільської ради вами приватизована? Чи не буде вам забагато до тих 13 земельних ділянок, які отримала ваша родина за 6 день?
Скажіть, будь ласка, за які заслуги вам так Кремець догодив? Чи не соромно вам було звертатись до суду з позовом до голови земельної комісії Моцак Валентини Петрівни про захист честі і гідності ділової репутації та відшкодування моральної шкоди у розмірі 10 тисяч гривень, яких, мабуть, вам до всіх його статків не вистачає? Ви вірно заперечували проти того, що 6 лютого цього року на загальних зборах села Моцак сказала, що на родину достатніх відведено 6 земельних ділянок, тому що їх не 6, а 13. То за яку моральну шкоду може йти мова, коли тут мораль повністю відсутня? Шановна громада, як бачите, наші місцеві олігархи брехнею хочуть захопити все. Вчора злочинним шляхом захопили будівлю сільської ради. Сьогодні кажуть, що ми не маємо права стояти на землі нашого села. А що вони завтра скажуть? Мабуть, будуть приватизовувати цілі вулиці і скотів вивозити людей, як папери із сільської ради, чи як скотину із розгосту. Вже сьогодні цьому безладу треба поставити крапку. Досить знущатися над людьми. Цінуємо самі себе, як найвищу соціальну цінність. Так про нас пише Конституція України. Нас нікому захищати. Як ви бачите, шановна громадо, нас тримають за бидло. Нас не помічає влада. Нас не чує президент України. Тому шлях один. Дати про себе знати міжнародній спільноті. Донести до всього світу стан демократії та законності в Україні. Якщо після сьогоднішніх зборів мешканці села Софіївська Борщагівка не буде ніякого реагування з боку влади, ми змушені будемо організувати акцію у межах чинного законодавства, після якої про нас заговорить весь світ. Я надіюсь, що мій виступ всім зрозумілий. Будь ласка, запрошую до обговорення, до пропозицій. Кришка Батюха собрати! Добре! Там якісь кажи собрав, тільки пав. Бачка, хочу сказати слово депутат мудрий Іван Васильович. Самий мудрий депутат, до речі, йому прізвище його відповідає. В інтернеті написано, що ні. Ну то в інтернеті. Добрий день вам всім. Я буду розмовляти на той мові, якою я володію. І російською, і білоруською, і українською. Ну, може, трошки краще, трошки хуже, чим Микола Янович Азаров. Але ж вислухайте мене. Давайте, знаєте, що, люди добрі, давайте почнемо з того, з початку цих виборів. Я вже вважаю себе жителем цього села, я вже 30 років живу тут, у цьому селі. І тут народилися мої діти. Я думаю, що я маю повне право висловити свою думку. Начнемо із самого головного, це з виборів. Ви знаєте, я так між своєю компанією і друзями розмовляв, що був у нас тоталізатор і поставили ставки, хто буде головою сільської ради, і щоб я поставив на Дініченка, то я виграв би огромнішу суму. Ставки на Дініченка не робились. Але ж, людям вже надоело. Надоело отой безлад, який в нас тут в селі вже багато часу. Давайте далеко не ходити. Ось що наші сусіди. Рядом Петропавловська і Борщаговка. Там теж така ж сама земля, такі ж самі люди, такі ж, але ж там зовсім другі голова. Ви подивіться. Взять на всю окружною. Там же кожен кусочок землі, він віддан людям під комерційну структуру. І всі ці кошти, які вони пользуються землею, вони всі приходять в сільську раду. Чомусь там у них бюджет села достигає до 50 мільйонів, а нас всього на всього 8. То скажіть, будь ласка, хіба у нас немає такої можливості? У нас вся окружна теж така сама. Но чомусь такі вже у нас депутати минулого скликання були, і голова, і заступник, і секретар, що вони посчитали нужним, що оренда за землю нам у сільську раду не треба, і ми краще продадим їх. Так, да, і то продали навіть по такій
ціні, що ніже нормативно грошової оцінки в два рази. Тобто ж у нас вже на порядка на 50% надходжень не попало. Так от самі депутати, коли вони збиралися праздновати 21-ю годовщину незалежності, так вони самі удивлялись, і розговор був тільки о Софіївській борщовці. Що як могли депутати Софіївської борщовки поступити таким чином? Я не кажу, що вже були порушені закони о відзиві голови. Не дали, не заслухали його, не отчитались перед громадою, перед депутатами. Ось це вони, те, що вони зробили з цією землею, у нас в бюджет села не поступило дуже багато мільйонів. Оці всі дома, які строються по окружній дорозі, вони повинні строїтися як від організації. Вони повинні поступати їм, нам в бюджет села, повинні поступати кошти. За що? По-перше, там строїть організація, вона повинна бути реєстрована в сільській раді. Кошти йдуть. За оренду землі кошти йдуть. За зарплату кошти йдуть. І ми, я не пам'ятаю, по висновкам тимчасової комісії, 4 мільйона тільки в рік. 4 мільйона. Це на одне здання, а їх там немерено. І от дивіться, що виходить. І ще задам питання, шановні. Чому минувшая каденція сільська рада не прийняла генеральний план села? Який ось там залишив? Один був генеральний план села, його треба було затвердити. А що таке генеральний план села? Якщо ви подивитесь генеральний план села, то у кожному місті там щось должно бути предусмотрено. Я дивився його, я так по пам'яті. Там був предусмотрений фізкультурно-оздоровительний комплекс. Там предусмотрені були магазини, там предусмотрені дитячі площадки, там предусмотрений парк і так далі, і тому подобне. Якщо б був прийнятий генеральний план села, то цього порушувати не можна. Тільки після змін генерального плана. А навіщо? Цю землю тихесенько роздали під ОСГ, потім перепрофілірували, і от нашим дітям, вашим дітям не буде де будемо гуляти. Мало того, ще придумали таке, що сказали, що Юрій Миколаївич хоче забрати собі ставок на річці Нивка. Ковінченко дав дозвіл на виготовлення документації. Він виготовив документацію на розчистку цього ставка і так далі. Його депутати скасували і роздали між собою археологічну зону по 10-12 соточок. Там, відповідно, були депутати минулого скликання. Так до чого я веду, шановні мої? Якщо голова старався якимось чином, щоб наше село більш-менш було багате, а я казав на одній із сесій, що з нашими можливостями наше село повинно бути золотое. Золотою, в тому змісті слова. Чому наші мешканці села повинні платити по 15-20-25 тисяч за проведення каналізації, якщо ми можемо знайти інвесторів, і вони є, готові нам проводити безкоштовно, тільки від своєї хати до центральної труби. І то ми вже предусматривали то, що люди, пенсіонери, малозабезпечені, ми сільською радою допоможемо їм у тому, щоб їм було не так накладно це виконати. Це по-перше. І ще одну таку вам вірш скажу. Ви знаєте, чудово у нас є два общежиття по вулиці Леніна. Я заходив до общежиття, коли були ці дожди. Люди просто-напросто стазиками доливають. Там неізвісно, коли вже висновок був, що це здання в аварійній ситуації. Людям треба срочно туди відселяти. Уже знайшовся інвестор, з которым мы могли заключить трехсторонний договор. Він нам здає здание, ми в это время, когда он строит одно здание, и второе здание строит себя, потому что он несет убытки по строительству этих 60 квартир для мешканцев общежития. И после того, как они сдадут в эксплуатацию, будет акт приемки сельской радою, потому что мы замовники цього, так мы тогда дойдем.
питання вирішили би. І ще із-за того, що я дивився, читав цей бізнес-проект, у ньому було написано, що до 2012 року, 12 місяця, бюджет знає, що б не дійшло, 9 мільйонів гривень. От представте собі, які кошти нам йдуть. А нам удивляється, чого в Софіївській Борщовці всього лише 8 мільйонів бюджет села, а в Тернополовці чуть не 50 мільйонів. І скажіть, пожалуйста, у нас же перспективніше село. У нас є, говорив один товариш, у нас є ще можливість розвиватися. Є у Петропавловці вже там, говориться, наказом квачочки, там вже не знають, куди гроші дівати, то ли асфальт ложить, то ли що робить. А в нас одна проблема. І вона починається не, прежде всього, не із того, а хто у нас буде в селі хазяїн. Не нравиться їм Денисенко. Тут Ірина Шевчук, секретар нашої виборчої комісії, розказувала, що якоби Денисенко 18% всього набрав голосу. Із 6 тисяч виборців. А чого ж вона не сказала, скільки виборців прийшло у той час? А прийшло і всього лише там більше 2 тисячі, я, може я ошибаюсь, але небагато. Так чому ж 18 тисяч? Так що, шановні, нам тут жити, нашим дітям, щоб так не вийшло, як у мультфільмі про Чиполіно. Налог на воздух, вдруг. Тому, шановні, тільки ви, тільки громада, тільки ми можемо зрушити з місця у цей безлад. Тільки ми. Ми ж громада, ми село, ми народ. В кінці концов, ми повинні руководити усім, а не кучка депутатів. У нас же діти, у нас онуки. Чому у нас не повинен бути шикарніший стадіон? Чому у нас стадіон тут був проданий почему-то? Почему-то цей ставок, яким я купався, і діти мої купалися, а зараз тягушки квасили, грязні собаки плавають і так далі і подобне. Так неужели ми, люди добрі, неужели ми дозволимо такому безладу? Ви ж подивіться, рейдерська атака була. Я лично їздив по всіх інстанціях. Тоді, коли розглядалось на сесії, тому що жодного разу ні Кремець, ні його секретар Сиротюк не повідомляли громаду села, що повинні були робити за законом, який чітко прописує. Рішення про скликання сесії ради доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, як за 10 днів до сесії, а у виняткових випадках не пізніше, як за день до сесії, із зазначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачається внести на розгляд ради. Я особисто сама декілька разів приходила на сесію, та Кремець відразу оголошував сесію закритою. Депутати брали стільчики в руки і вибігали із сесійної зали до депутатської кімнати, яка знаходиться на першому поверсі сільської ради. При цьому соромно сказати, на дверях ставили дільничного міліції цаплія Григорія Миколайовича, який охороняв протиправну діяльність Кремця. На мої неодноразові звернення до районної прокуратури стосовно протиправних дій Кремця, цаплія, прокуратура ніяким чином не реагувала. Порушень закону не вбачала, незважаючи на те, що закон прописує інше. Сесії ради проводяться гласно.
справа. Кажу, что там милиция? И милиция стоит там. Блин, блин. Лен побежал там, да? Да я скажу, с милицией бьется.
Оце міліція захищає. Оце ж я ж кажу, так захищає міліція називається. Оце міліція людей захищає, оце б'є їх так. Дивіться. Що міліція робить з людьми? Дивіться. Все, ми на зупинці, ми ждемо тут. Нам головне ту сторону. Я ушел оттуда. Не, мене вже загрібали. Баба, отбили. Ой, бля, а я полетели в страху. Я сказав, я хочу на сторону. А кто за дядьки? Дядька так вот не упал. А ты... Ну... Той вустатий знов приїхав. Саме головний бандюган, на який цю рейдерську атаку робить. Це міліція, яка не втручається в політику, називається. На державному рівні роблять, порушуються законні права громадян. Виходять,
Ми на зупинки стоїмо, ми ждемо транспорт. Мені треба 344 маршрутка, щоб доїхати. Они же полетели. А тут еще Люба. Моя подсказка. Рыбанула того мента, так не тебе даже полетел на руки. Тут 105 килограмм. Достал, что обосрали. Да, я же молчал, ты ему пофиг. Я говорю, нехай, а хоча я тут пишу, я говорю, нехай було приймати гантов від перегінця, Кудрика і Ларису Кирочек. І ну всі там були. Так, нервничав, звісно, тоді виділи. Thank you.
де ж наша маршрутка? Щось довго немає, видно, міліція толку не дає. Сама не пускає, он стоїть на переході, порушує правила дорожнього руху. Міліція порушує, стоїть на переході замість самій. Скажи, Елено. Чи на це не того? Ні. Вони... В такому не розбираються? Вони не хочуть. Не хочуть. Вони в політику таку не хочуть. Більше роздіваються. Та я ж оце ж дивлюся. Ти сюди не появляйся. Так мені сказали, не появляйся. Не надо. Вань, уже все, ти так не. А ми будемо на це зараз перейти. Ні, на протягом. Маски, що у хати? Там компроміс був. Там компроміс є, я затягав, куди вони його стовкнули. Він його дьорнув, яка стояла. Він його пихнув, він за руку, а потім отак стовкнув. Він отако, дивіться, він отако, а потім його так різко стовкнув. Просто інерція руху. Він перетягнув його ж назад. Це як ось боротьбу. І виходить, під'їде. Застосував фізичну силу. Так, і якраз приїжджав цей трактор. Нормально, то зараз йому щось підколотили. А ти кажи, сам каже, кинув це підколота. Нормально, це цей начальник. А на личці написано Донецька ГУМВ. Аж Донецька? Донецька ГУМВ. Донецька ГУМВ. Можно парашют, дурак. Да. О, привет. По морозному молодому перекрили дорогу. Петро, нам не мешайте. Хочете таку? Ти годи, ти перекрили на дорогу. Ти ну там, давай. Сейчас, подожди, іде на верницю цього. На плаку. А потім ми йдемо до цього. Ні, ну діло в тому, канали які були? Чуєш? Скажемо, канали які? 1+1? Ні, 1+1 це нормально, і Сіті теж. Це не антенки продажі. Ні, Сіті. Чуть-чуть ліво або вправо, або вперед, або назад. Отак. А що це він фізичну силу до люди застосовує? А ну... То це вони вас пасли від самої сільської ради аж туди? Да. Не пасли, а вели, наче під конвоєм. А, вели, ну... Ні, туди вели і обратно привели. Тільки вони, знаєте, от, скоро їде. Пошли палки, палка не вони, це така вот там, що там пальці. Ти скоро їде. Боже мой, прямо... Ты посмотри, все, сейчас его, да? Сейчас его дернули водителя, все.
вона їхала ногою, що ли? Хто його знає, що він там зробив? Він щось її там зробив однозначно. А що ви за її зробили? Що то вони йому зробили, так? На якому ногу, ні? А ми, Іван Васильович, це ждем 744 маршрутку, ждем, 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 ждем. Нас не пустили туди. А ти бачиш, що я тут... Здравствуйте. Забрали. От так що треба, нас не пустили. Треба жити село. Твоє горячі. Привіт. Ну бачиш, акція, он написано, все. Казали, не їдьте туди, бо каміння машини побити. Ми потішки. А що вони хотіли? Фіскураду заплатили. Який хто сказав? А хто сказав? Пробуй знайти його. Хто сказав? Це слився зразу, якщо... Люди місні, які сказали, де перегінець там вас рівний голова. Хто він такий? Він ніхто. Сам себе назначив. Я Перегінець Василь Миколаївич призначаю на посаду секретаря сільської ради, розпорядження. Так що тут вони діють? Їм біля цього будинку? Ми були в раді адміністрації. Адміністрація сказала... Вони ніяких мер не приймають, ми прийшли сюди акцію перекрили дороги. Ні, підемо перекривати кожну в следующий раз. Так вам треба колбасу. Ви вже організували? Ні, так? Ні, ти не знаю. Хто скаже? Не треба, воювати не треба. Там ще і війсь? Вони самі не виходять, і охрану по коридору розподілили, кожен сидить, і спецконтроль зразу, якщо щось не так ворухнувся, зразу за руки хапають. Ну зайди, подивися. Ви візьмете, ви ж зі справки нічого не візьмете, вона не легітимна. Кремль с кубельком. А вас поправили на... сейчас? Морочили. Надолго? Ну на месяц. На море что не пойду? Да вот это же на море, я же на море. Менеджмент катая. А что ты біля сельради? Кажи, де хочу там відпочиваю, законом дозволено будь-які дії, які не суперечать чинному законодавству. Я йому грамотно сказав і сидить. Да, потім каже, да, потім каже, який кращий фотоапарат, зразу тебе зразу свідив. Я кажу, а вам легких чи для любительських чи для. Ну да. Вона не встановила. Все, давай, пока. Спасибо. Глянь, Тян, ты Титаню пустит, Тян. Я ж бачу, фізичну силу застосовує міліція, ніякої управи немає. Ні, нам це не треба. Якби подивився, я не стояла там на плечі. Чоловіка 3-4. Ну так. Зебру зайняли. Зебру зайняли. І не пускали. Як люди били, так ніхто не захищав. Здрасте, ніхто. Ну що, бачиш? Ага. Міліція зразу втрутилась, наших ого, людей. Да? Ну та не говори. А? Отож то.
так, треба відійти, щоб камеру не вихватити, бо я знаю, які вони... Та ти що? Я все причем. Вот я все.
Ні, шановні, давайте розходимося і подаємо позов, що вони нас не пустили на сесію. Нати моє посвідчення. Шановні депутати, шановні представники громади, сьогодні відбувся факт, коли вас не допустили до прийняття участі в роботі сесії. На сьогоднішній день я вважаю, що це покарання ваших прав як депутатів, про інтересів громади. Так що, було приглашення і не буде бути. Зараз 17 година ми повинні бути в сесійній залі. Люди в формі служби охорони невідомої якої нас не допустили. При цьому був присутній депутат Левченко, який сказав, що нам заходити не можна. І ви стали свідками, як у вас перед очима закрили двері і забили сутки. Подаємо тут, Юрій Ніколаєв. Подаємо депутатів. Ось є запрошення, які ми запрошували депутатів запрошували на сесію. Це що, треба пропуску добрати? Хто він такий, ось кольово? Ні, не треба, не треба. Що це він не має права в сільську раду заходити? Як це так? Напишіть на дверях. Ну хто ви такі? Які посвідчення? Зурадення немає. Чому ви не можете? Ви не зброї. Ребят, откуда вы? Є ті документи? От у мене документи. Я так Подавати. Направлення? Ні, так. Вже є направлення. Заряд.